В Україні є 68 бібліотек для людей із вадами зору. Для такої категорії читати часто буває важко, а деякі взагалі позбавлені цієї можливості. Видавниця Анета Антоненко вирішила розпочати проєкт із запису аудіокнижок для людей, що не бачать. А тепер ініціатива набрала обертів, і жінка шукає охочих долучитись до благодійництва. Я хочу до кінця року звернутися практично до всіх областей України, знайти партнерів, які б озвучили книжки, вибрали самі з моїх книжок, які я пропоную. У мене достатньо багато художніх книжок. Озвучили ці книжки, а ми би зібрали потім всі книжки, їх 24 області, 24 книжки, і подарували їх центральної бібліотеки і всім цим 68 бібліотекам. Благодійний проєкт «Озвучимо книжки» для незрячих презентували і у Чернігові. У майбутньому планується долучити до створення аудіокниг представників з усієї країни. Поки що для запису охочим пропонують книжки видавництва Анети Антоненко – 70 творів сучасних українських авторів. Але жінка каже, що інші видавці вже також потроху підтримують ініціативу. Підтримали нас в цій ідеї посольство Канади. Сказала, що воно буде сприяти всіляким таким ініціативам. І є ідея продовжити цю акцію на наступний рік і підключити, крім книжок мого видавництва, ще інших центральних видавництв України. Принаймні, на сьогоднішній день мені вже дали згоду директор видавництва «Фоліо». Книжки будуть доступні лише для користувачів бібліотек. Створити книгу, озвучену власним голосом, може будь-хто. Для цього треба зайти на сайт проєкту та заповнити анкету, потім обрати книжку. Жорстких умов для участі у проєкті немає.